Всім привіт на каналі Тимур11ТВ. Сьогодні ми продовжимо читати для вас Біблію. В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали історію, яка називається «Ісак благословляє синів». Сьогодні нас чекає історія, яка називається «Сон Якова». Ну що, поїхали. І до речі, ви як бачите, що в мене такі от рибки тут є. І от до вас таке завданнячко. Скільки раз повторюється у відео цей карал? От, знаєте, що той приплив. Ладно. І якщо от ви бачите от той карал і от перший комент, правильною відповіддю ми покажемо в наступному відео. Ну що, поїхали. І ось Яків вирушив у дорогу. Якось увечері, коли сонце вже зайшло, він спинився на ночівлю, примостив собі камінь під голову і ліг спати. І приснився йому сон. Стоїть на землі драбина, а вершком сягає небо. Драбиною піднімаються на небо і спускаються на землю ангели. А на вершині Яків побачив Господа, і Господь сказав йому: Я Господь Бог Авраамів, Бог Ісака, твого батька. Землю, на котрій ти лежиш, а дам тобі і твоїм нащадкам, і будуть твої нащадки численними, як пісок земний. Вони поширяються по всьому світі, і через них прийде благословення на всі народи землі. І ми в попередній серії для вас питаннячко таке задавали, чи вам подобається календар. І мама написала, що подобається. І для вас тут таке нове питаннячко. Чи вам подобається вже оцей акваріум? Пишіть цифру 1 або слово «да», якщо подобається. Або пишіть цифру 2, або слово «ні», якщо не подобається. В наступній серії дізнаємось, за який варіант було більше голосів. Куди б ти не попрямував, я буду з тобою і поверну тебе в цю землю. Я не залишу тебе, прокинувся Яків, тоді збагнув, що сам Господь з'явився йому на цьому місці. І тоді він узяв камінь, на якому спав, поставив його за пам'ятник і вилив на нього оливу. Яке страшне це місце, мабуть, це дім Божий, це брама небесна, вигукнув Яків. Так і назвав він це місце Бет-Ел, що означає «дім Божий». От давайте ще чекайте, оця історія була дуже коротка. І от ви бачите, що давайте ще одну історію прочитаємо, яка називається «Яків у Лавана». Ну що, поїхали. Лаван гостинно зустрів Яківа і оселив його у власному домі. Яків почав працювати на Лавана. Якось Лаван запитав його: «Невже ти служитимеш мені задарма лише тому, що ти мій родич? Скажи, яку ти хочеш платню за свою працю?» Лаван мав дві дочки. Старша Лія слабувала на очі Якову. Вона не сподівалась. Натомість молодша була гарна обличчям і статурою, і Яків покохав її.
І ось він відповів Лавану: якщо ти віддаш мені за дружину молодшу дочку, я служитиму тобі за нею 7 років. Лаван погодився. Яків так кохав Рахіль і так мріяв про неї, що 7 років пролетіли для нього як 7 днів. І ось виповнився обумовлений термін. Лаван влаштував гучне весілля, але ввечері після банкету він привів у намет Якова замість Рахілі Лію, свою старшу дочку. Уранці Яків виявив обман і розгніваний пішов до Лавана. «Що ж ти мені зробив? Хіба я служив тобі не за Рахіль? Навіть ти обманув мене. У нас не ведеться так, аби віддавати заміж молодшу дочку поперед старшою», – відповів Лаван. «Не турбуйся, за тиждень я дам тобі за дружиною Рахіль, але за це ти служитимеш мені 6 років. Нічого не вдієш». Яків погодився, і за тиждень Лаван видав за нього молодшу дочку. Так у Якова виявилося 2 дружини. Проте Рахіль він кохав більше, ніж Лію. А от і в нас сьогодні ми закінчимо. Ми прочитали аж 2 статті. Перша стаття називається «Сон Якова», а друга стаття «Яків у Лавана». В наступній серії нас чекає стаття, яка називається «Діти Якова». А зараз все. Ставте лайк і підписуйтесь на канал Тимур11ТВ. До побачення!